one of the things and one of the core elements was that you saw the willingness, the openness for the border guards to say, we want to change the face. We want to be the new face of Ukraine. How do they want to do that? By transparency. They said, we will develop a new unit where people are special selected, better paid, better vetted, and who can be the front line of so-called the new border guard service to Ukraine. If you saw the participation, they were very keen to know what are they actually want to achieve. Actually, they want to achieve that when you come as a guest to Ukraine or as a Ukrainian citizen, you are welcomed. If you have nothing to hide, you can straight go in, and they will try to facilitate the passenger flow coming into the country. This is a very, very expensive exercise, and it is. I was at the airport last Friday when I saw how it actually works in reality, and I was proud of them. Just to see that the border guard who was checking the passport could speak fluently English, could ask questions, to see that the hardware was in place, to see that they actually knew how to use it, and then the openness again in the meeting today. We know that this is the start. We know it's very expensive. We know we have got this from all of you guys around the table, and we have to take it step by step. It is a huge investment for Ukraine, but they have done it, they have started, and I really hope that the people around the table will look into it and see where they can help for the request of the border guards, in particular their language skills, because it's important that their language skills are in place. What is the challenge? The challenge is that we would like to be into the process much earlier. So when they develop a new concept, instead of taking us in when it's almost done, take us there from the beginning. Then we can sit with our expertise, with our international, coordination, and try to bring as much as, added value to this, and then let's run the process together. First of all, it shows more willingness from the border guard. It shows the European best practice, and most of all, it shows that EUAM is able to deliver what we are supposed to do according to our mandate. Щодо допомоги наших європейських колег, ми її кожен день бачимо і відчуваємо. Це я відверто кажу не за того, що ми тут з вами зараз зустрілися, я хочу якісь реверанси в бок Європейського Союзу. Ні, це реальна оцінка стану, тому що і здача відділів прикордонної служби на західному кордоні, це і закупівля техніки, це і активна участь у проєктах міжнародної технічної допомоги, як європейської, так і окремо взятих країн. Ми це відчуваємо, ми це бачимо, тому за це тільки слова подяки. Прості такі речі, які можемо привести, дивіться. Розробка проєкту стратегії реформування Державної прикордонної служби України, да? До 2020 року. То, що експерти приймали активну участь, радили нам, як це зробити. От те, що місія, знаходячи тут, незважаючи на те, що основне завдання – це реформування правоохоронного сектору, да, бачить ситуацію і з розумінням відносить, надає нам допомогу в інших аспектах нашої діяльності. От. Ну і спілкування просто з експертами, да, воно збагачує нас. Тому що їхній досвід, а це, як правило, люди надзвичайно компетентні, з величезним досвідом професійної діяльності, настав час все-таки постукати в двері Європейського Союзу, сказати, що ось ми готові до вас, і наше прикордонне відомство досягло зразків, які ви нам завжди пропонували. Да? І оцей пілотний проєкт якраз буде тою візитівкою, по якій нас будуть оцінювати. Тому що якщо він успішний, якщо ми впровадимо далі, то я думаю, наші колеги оцінять його. Починаючи в першу чергу з нової системи управління персоналом. Абсолютно відкрито, прозоро. Зробити, щоб надати людям можливість конкурентній боротьбі, да, доказати, що вони є краще. По-друге, це відношення до людей. Показати, що для них держава, відомство робить все, щоб забезпечити їм і гідну оплату, фінансове забезпечення, соціальний пакет запропонувати, а вони зосередились на виконанні свого обов'язку охорони та захисту державного кордону. От. Це впровадження, зрозуміло, що нових стандартів, європейських стандартів. Ми про них сьогодні досить ретельно обговорювали. Це і запровадження нових стандартів
біометричний контроль, це працювання з базами даних, Інтерпол, таке інше. Нові технології в охороні кордону, от, оформлені документи. От. Амбітна така мета, щоб, допустимо, Маріуполь, ну, який ви добре знаєте, я добре знаю, щоб подорожуючі якомога менше бачили прикордонника, а прикордонник забезпечував як безпекову складову, так і виконання своїх функціональних обов'язків.